Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо про важливість вакцинації під час пандемії. Вона, на жаль, не вщухає, а набирає, навпаки, набирає обертів. Про те, що необхідно робити, проходити курс імунізації від ковіду, ми говоримо про це з першим заступником голови Одеської облдержадміністрації паном Борисом Волошенковим. Вітаю вас. Добре. Врач лікар вищої категорії, лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Дмитро Олійник. Дмитро, добрий вечір. Отже, ми, пане Борисе, всі бачимо ці цифри, начебто відгуляли літо, все було більш-менш добре. Вересень, жовтень, Одещина серед лідерів, і це таке лідерство не досить приємне. Ну і взагалі в Україні така ситуація не досить тішна. Ми всі розуміємо, що ніхто нічого краще вакцинації, щоб зупинити пандемію, не вигадав. Чи не так? Так, саме так. Але, на жаль, наші з вами звернення до громадян – це вже не вперше я на вашому телеканалі. І я певним чином заздрю тому періоду, коли була одна телекомпанія в Україні, ну, і в Одеській області, там, на телецентрі, де звернення до всіх громадян дало б більший ефект, ніж зараз роздрібленість. Багато телеканалів, зрозуміло, що не досить великий рівень проникнення інформації в соціальне середовище, тому що, здається, що ми приводимо достатньо зрілі аргументи відносно того, що якщо на першому етапі, коли ми зіткнулися з хвилею ковіду, загальні принципи карантину давали можливість протистояти цьому, то зараз єдиним заходом, який протистоїть, цілком можливо, що й доповнює це все карантинні заходи, але основне було цей час виграти для того, щоб імунізувати населення. Менш за все я хотів би казати про цифри, проте вони зараз такі, можна сказати, достатньо наглядно демонструють цю ситуацію, я вбачаюся. Так, звичайно. Ну, цифри – це, ну, принаймні те, на що реагує населення. Так. Статистично зараз в Одеській області близько 2 мільйонів 400 тисяч чоловік проживає. І на сьогоднішній день цифра імунізованого населення – 630 тисяч. Ну, нескладний розрахунок показує, що близько четверті населення. Це близько 25%. А по всім даним імунологів, лікарів-інфекціоністів, тоді, коли рівень імунізації виростає до 80, то тоді населення проходить без тих випадків зростання захворюваності, яке ми бачимо сьогодні. І це зрозуміло, тільки не зрозуміло, чому цей час, який був у нас між цим, скажімо, умовно холодний період, хоча коронавірус, з'явившись в 2020 році, не зникав. У нас не було дня, щоб не було зафіксовано хворих на ковід. Але зараз ми бачимо стрімкий підйом, при тому, що в світі загалом падає захворюваність і смертність. Але в деяких країнах, в тому числі в Україні, на жаль, зараз відбувається підйом, який показує щоденні цифри. Ну і тому ми знову звертаємося до тої аудиторії, яка нас бачить, чує, і кажемо про те, що інших заходів, інших засобів, які могли протистояти, окрім вакцинації, зараз немає. Лікування в закладах, які відведені для лікування ковіду, забезпечує всім необхідним. Проте хворі поступають достатньо в важкому стані, і це визиває додаткову нагрузку на лікарів. І, на жаль, можу сказати так, що практично всі хворі і всі летальні випадки – це особи, які не були щеплені. І це визиває певний розпач в тому, що на сьогоднішній день, я можу такі привести вам цифри, що у нас загалом 69 тисяч є вакцин коронаваку, 47 тисяч – комірниті, 127 тисяч AstraZeneca. Це все потенційно цифри, які показують, це спасенне населення було б, якби вони були в тих, хто зараз знаходиться в лікарнях, де зараз близько 2 тисяч чоловік знаходиться на лікарняному. Можливо, за виключенням дітей. У нас близько 190 чоловік дітей зараз на в клініках знаходиться, але там в основному легкі випадки. Дмитро, дякую за вичерпну таку відповідь і дані, пане Борисе. Дмитро, таке питання. Чому, на ваш погляд, наші співвітчизники, громадяни, ми, звичайно, всіх поважаємо, всіх любимо, але чому так зверхньо і так легковажно відносяться до
коронавірусу до імунізації також? Такий психологічний такий фактор, можливо. Мені важко зрозуміти, можливо, лікарі розуміють. Ну, безусловно, тут правильно было сказано, что степень проникновения информации в общество очень низкая. Я бы еще добавил, что степень правильно, проникновения правильной информации. Сейчас очень большое количество используется ресурсов, в том числе интернета, где есть много дезинформации, информация непрофессиональная, некачественная. И люди вместо того, чтобы верить официальным данным, статистическим данным, доказательной медицине, обращают внимание на какие-то сведения, которые, ну, так сказать, не должны быть достойны внимания. А здесь очень важно понимать, что население, у нас есть примеры европейских государств, которые уже прошли эту волну коронавируса, они проходят, в том числе Италия, Индия, которые столкнулись с этим, и мы видели, что там у них происходило, без учета вакцинации, с учетом вакцинации, то есть это тяжелые последствия, с которыми они столкнулись. К сожалению, Украина тоже стоит на пороге этого, пока мы еще не достигли таких пиковых значений, но тем не менее мы ничем не отличаемся от тех государств, которые прошли этот этап. Поэтому, конечно же, гражданам прежде всего тут нужно подходить в индивидуальном порядке. Каждый человек должен брать на себя ответственность за вакцинацию и за свое здоровье. Это индивидуальная защита. Прежде чем мы достигаем коллективного иммунитета, о чем говорил Борис Алексеевич, 80%, тут каждый человек должен понимать, что он должен индивидуально себя защищать. А для этого он должен доверять достоверным источникам информации, обращаться к семейным врачам, обращаться в лечебные учреждения и получать сведения по вакцинации. Ну, мы бачимо, дійсно, що є і дезінформація, є така антиваксерівська, я називаю, коаліція, на жаль, і компанія така, яка також проводиться. Але чи не було такої ідеї, щоб ті, хто не вірять в важкі наслідки, їм якусь, можливо, ну, не екскурсію, а продемонструвати, що відбувається? Як лікарі 25 годин на добу працюють? В яких умовах, що це важко? Кожного разу люди з сатурацією там, по 60-50 приходять. Тоді, можливо, інше розуміння цього буде. Таке суворе таке питання, але як інакше, пане Борисе, ось таке. Здається, десь в середині літа було звернення одного з лікарів із Ізраїлю про те, що зараз час, коли потрібно прищепитись, тому що попереду хвиля зростання, і очікувати мужності від лікарів, які повинні ризикувати своїм здоров'ям, коли люди літом загорають, коли вони забули про все на світі, коли не зник коронавірус, то вона каже, що це виклик для лікарів з боку пацієнтів. І мені здається, тому в Ізраїлі була така активна робота проведена, тому що і лікарі зверталися чекати на подвиг від лікарів, коли людина сама не може зробити крок до того, щоб сходити до центру вакцинації чи до пункту вакцинального, то це виклик часу, але є можливість зараз, якщо в першу хвилю у нас не було таких запобіжників, то незрозуміло, чому зараз не використовують це. І тоді знову перекладається це на лікарів, але можна сказати, що технічна забезпеченість лікарень зросла, проте вона не може одночасно забезпечити велику кількість. От мій колега приводив приклади Індії, Італії, Іспанії. Тоді, коли досить швидко розвивалася інфекція, і не встигали лікарні надати допомогу, і були длінні черги скорих. І ви пам'ятаєте, таке було і в Одесі. І незрозуміло, що свідомість у людини відбувається, коли здається, що це його не коснеться. Ну ось я приведу вам тяжкі цифри. Да? Летальні випадки в серпні та вересні. Категорії 21 рік, 31-41 рік, достатньо одиниці всього були. Беру за серпень, категорія 51-61 рік, 13 осіб. А вже в вересні ця категорія вікова, 23 особи померло. 61-70 рік, в серпні було 17 випадків летальних, а вже в вересні 55. Категорія 70 років, в серпні було 34 летальних випадки, а в вересні вже 98. І у всіх цих людей була можливість мати іншу долю.
І у їх тих ровесників, які зараз які не щеплені, вони повинні знати, який існує ризик і яка існує можливість уберегти себе, радувати своїм онукам, зберегти життя близьких і не переводити це в такі страшні події, коли люди знаходяться на штучній вентиляції, коли виникають постковідні синдроми, які ще набагато часу забирають у людей можливості вільно спілкуватися і жити звичайним життям. Тому мені здається, що така відсутність такого самопереживання за самого себе і за спільноту, в якій ти знаходишся, це, не знаю, який, можливо, елемент депресії певної, який існує в суспільстві. Але потім це все змінюється на протилежне, на велику тривогу, на велику кількість звернень, що потрібно щось зробити, що де кисень, де мідрол, де фраксіпарін і так далі. А ось я вам сказав цифри відносно того, скільки вільних доз вакцини лежить на складах, замість того, щоб виконувати свою функцію захисту людей. Потім я нагадаю, що якщо вакцину не вжити до якогось терміну, то вона буде знищена. І так. Робота всіх органів влади, ми можемо по-різному ставитися до інституту президента, Міністерства охорони здоров'я, до регіональної влади, неважливо. Але завдяки спільній праці є медикаменти, є вакцина. І ось чому хтось її там не використав. На жаль, це ми з вами, але я не говорю про себе, тому що я, моя мати, моя бабуся, вони щеплені. Хтось не використав. І це все, як говорив один міський голова, вже не живий, множиться на нуль. Абсурдна ситуація, на жаль, констатуємо. Петро, щодо ефективності вакцин. Можливо, у наших співгромадян є питання, якась вакцина менш ефективна, якась більш ефективна. Але, наскільки я знаю, є вибір. Ми не обмежені одною вакциною. Прежде всего, хотелось бы сказать, что, конечно же, здесь вопрос не только индивидуального выбора, а еще вопрос индивидуальной ответственности, потому что все люди, которые не прививаются, они берут ответственность не только на себя, но еще и за тех людей, с которыми они контактируют. А известно, что новые штаммы, они более заразные и распространяются быстрее. Что касается, особенно среди групп риска, кстати говоря, что касается самих вакцин. На сегодняшний день есть на выбор 4 вакцины, которыми можно прививаться. Официально прививаются Pfizer, официально прививаются вакцины AstraZeneca и CoronaVac. Есть различные модификации, которые производятся в разных странах, но это одно и то же. И те, и другие вакцины эффективны против прошлых штаммов, так называемых альфа-штаммов, и эффективны против новых штаммов. Они, прежде всего, сокращают процент тяжелого течения заболевания и госпитализации. То есть мы говорим о том, что если человек не привит, он имеет высокую степень тяжелого течения заболевания. Мы это видим по цифрам, по статистике. В большинстве ситуаций, в большинстве процентов это действительно не вакцинированные. Какую вакцину выбрать, решает каждый для себя. Они все немножко разные по принципу производства, но тут надо понимать один момент, что то, что я слышу от некоторых своих пациентов и людей, которые сомневаются в вакцинах, что это коронавирусы, и они после вакцинации заболеют. Ничего подобного и связанного с коронавирусом там нет. Есть система, которая позволяет организм реагировать быстрее. То есть вырабатываются антитела, это такая группа быстрого реагирования, которая реагирует на коронавирус в случае, если человек вакцинирован. Если человек не вакцинирован, то скорость реакции на заболевание снижается. И, естественно, это приводит к тому, что возникают осложнения, последствия, приводящие к госпитализации. Поэтому каждый для себя может выбирать и Pfizer, и AstraZeneca, и CoronaVac. Эти вакцины практически одинаково имеют эффективность. Ну, там за некоторыми процентами, но мы сейчас об этом не говорим. Сейчас не это важно. Еще одно для фахівців питання, пане Дмитро. Ми розуміємо, що є такі сезонні вакцинації кожного року, наскільки я розумію, проти грипу щось роблять. Вакцинація проти ковіду. Я отримав свою дозу подвійну в липні. Скоро буде там півроку, потім, можливо, рік. Чи потрібно на перепрошивку, так би мовити? На перевакцинацію? Так. Вы знаете, что делается две дозы любой вакцины. Первая доза вырабатывает иммунитет, вторая доза его как бы активирует.
Сейчас в Израиле речь идет о том, что уже делается третья доза, бустерная. Почему? Они говорят о том, что израильские врачи пришли к выводу, что чем выше концентрация антител в организме, тем лучше степень защиты. Через год в большинстве ситуаций количество этих антител, то есть иммунитет, снижается, и сейчас уже говорят о том, что через год, возможно, придется прибегнуть к так называемой ревакцинации. Но мы еще не прошли этот этап, поэтому к ревакцинации мы пока еще не подошли. Пока мы говорим только о первичной вакцинации. Ну, ми не повинні забувати про всі категорії верств населення. Так, є лише 25% повністю привитих, але якщо питання прогресивні, страни підіймають вже до такого рівня, то ми теж намагаємося стежити за всіма новинами. Ну, я теж вважаю, що... Здесь можна зробити маленьку очень ремарку, сказати о том, що на сьогоднішній день, как бы хочется подчеркнуть, что на сегодняшний день альтернативы вакцинации в профилактике, ну, можно сказать, даже и лечении коронавируса не существует. То есть вакцинация – это единый способ защитить себя и своих близких от тяжелого течения госпитализации коронавируса. Пане Борисе, ми в своїх новинах кожної п'ятниці даємо завжди адреси центрів вакцинації в Одесі. Це приблизно 8-10, вони працюють там всі вихідні, деякі працюють і в буденні дні. Але у нас не така чітка інформація, на жаль, щодо того, як працюють в області. Чи всі районні центри, вони мають такі центри вакцинації? Там, Ізмаїл, Білгород-Дністровський, там, Березівка, Подолінська. Так, да, ми планували, щоб в кожному районному центрі було, проте вони певним чином не було достатньої кількості пацієнтів. Тому на сьогоднішній день у нас зараз працює 16 центрів. На пікі в нас було більше 28 було. Проте через деякий час було видно, що вони не дають достатньої ефективності відносно кількості, зрівнюється з показниками пунктів. Тому було прийнято рішення про те, що їх згорнути там, і залишається тільки Ізмаїл постільно діючий, Білгород-Дністровськ та Подольськ. А в інших працюють в основному за рахунок пунктів і мобільних груп. Мобільні групи працюють по всій області. На сьогоднішній день ми перед передачею давали уточнення. Загалом десь близько 80, на сьогоднішній день 86 мобільних груп працює. Виправдовує себе така схема роботи з мобільними бригадами? Вони завжди, у них є робота, завжди є там виклики. Як принцип дії взагалі? Ну, ви знаєте, тут питання таке, що вони не залишаються без роботи, але питома вага кожного дня різна. І є певний елемент підготовки, щоб не просто приїздити і ходити по місту чи по селищному пункту і так, пропонувати. Да. Попередня робота. Ми ж повинні сказати про те, що загалом в Україні за цей час створена нова система організації медичної допомоги на місцях. Це виникли центри первинної медико-санітарної допомоги та сімейні лікарі. Вони являються первинними організаторами цього процесу. Вони повинні кожен своїм пацієнтом орієнтувати його на необхідність вакцинування і знати, де є, перш за все, це пункти відкриті в центрах первинної медико-санітарної допомоги, але і інші є. І вже лікар, відповідно до локації, де знаходиться пацієнт, де знаходиться пункт щеплення, надає лоцію своєму пацієнту, який повинен там щепитись. Зараз ми побачили, що в Одеській області низький відсоток вакцинування пенсіонерів. І Міністерством охорони здоров'я, міністром запропоновано, щоб разом з Укрпоштою, разом з соціальними працівниками, які виїздять на місця, посилити їх мобільними групами, які займаються щепленням, щоб одночасно з видачею матеріальної допомоги було запропоновано провести щеплення. Мова йде про те, що при всьому при тому ми демократична країна і щеплення є процес добровільний. І ми кажемо, звертаємось до свідомості різних категорій людей від там 18 до 100, про те, що в цій ситуації протистояти захворюванню можливо за рахунок вакцинації. Проте є випадки протипоказань, які вирішує лікар. Можливо, і рекомендації відносно типу вакцини. Але це все буде спрощено, якщо на містах буде мобільна група та буде знати про це сімейний лікар, для того, щоб
збільшити рівень вакцинації людей пенсійного віку, які зараз являються більш саме велика загроза перед ними, перед цією віковою категорією. Але коли ми говоримо про протипоказання, що, пане Дмитро, говорять фахівці з цього приводу? Ну, очень правильно насчет противопоказаний. Значит, прежде всего, действительно, есть небольшое количество противопоказаний по каждой прививке, и об этом постоянно спрашивают. Но я хочу только сразу забегая вперед, сказать, что в основном те побочные эффекты, которые возникают при введении вакцин, они, конечно же, не сопоставимы с теми последствиями, которые могут возникать после заболевания коронавируса. Что касается противопоказаний, по факту на сегодняшний день классификация всего двух противопоказаний. Это тяжелые аллергические реакции после первой вакцины, которые были зафиксированы, там врач-аллерголог вынес свое заключение. И второе – это острая респираторная инфекция с высокой температурой, там 38-39. Вот в этих случаях вакцинация либо откладывается на какой-то период времени, либо отменяется, если были там тяжелые аллергические реакции. Как официально на сегодняшний день других противопоказаний не существует для вакцинации. Поэтому все категории граждан, особенно группа риска, хочется подчеркнуть, это люди с заболеванием, это люди с ожирением, это люди с сахарным диабетом, это люди с заболеваниями сердца. Они должны быть, они не боятся идти на вакцинацию, но наоборот, они должны стоять там в первых рядах, чтобы защитить себя, потому что эти заболевания могут привести к более тяжелому течению коронавируса. Ну, з цим, панове, все більш-менше зрозуміло. Ми ще раз нагадали нашим співгромадянам про важливість вакцинації. Дмитро, пане Борисе, радий був спілкуватися з вами. Сподіваюся, що за півтора місяця зустрінемось з більш такими позитивними новинами, з більш позитивною динамікою, не захворювань, а відсотком імунізованих громадян. Дякую. І я на завершення хотів доповнити про те, що останні два дні, суботу і неділю, кількість вакцинованих жителів Одеси, Одеської області займали перше місце по Україні. Це вперше за весь час. Тому певне таке зрушення відбулося в свідомості, і ми повинні нарощувати цю кількість. Обов'язково будемо звіряти годинники. Дякую вам за розмову. Бувайте здорові, залишайтесь на репортері. З вами був Віталій Хемій. На все добре.